Всім привіт! Мене звати Дарія і взагалі-то я персональна стилістка, але сьогодні я захотіла продовжити тему своїх відео розпаковок українських брендів, і ми з вами разом обрали спортивний одяг, повсякденний одяг, зручний одяг. Тож, сьогодні я вам представлю 7 своїх найулюбленіших, найкращих в Україні брендів для ваших спортивних занять, повсякденного життя, подорожей, відпочинків і так далі. Поїхали! І перший бренд, який я розпаковую, я вже знайома з цим брендом і вже знайомила вас, але все одно дуже хотіла показати вам наглядно, як виглядають їх костюми, тому що я обожнюю костюми від бренду Usual. Usual – це бренд базового зручного одягу на щодень. Це одяг, в якому зручно провести вихідні, вийти на каву з подругою, на прогулянку з собакою, провести незабутню подорож. До речі, саме зараз я планую свою подорож, і моя подорож не обійде без костюму від Usual. Я просто їду в ньому в потязі, потім сідаю на літак, і я впевнена, що навіть в місті я не захочу його знімати, тому що я обожнюю їх якість, обожнюю їх склади, обожнюю те, що костюми їх не мнуться, їх не треба просувати. Я вже вам все розповідала, але все одно хочу ще раз про це сказати і наголосити. Так от, бренд Usual, він був заснований в 2019 році Діаною та Марком. І, до речі, саме ця пара стала головними моделями в своєму нещодавно анонсованому дропі до 14 лютого. Обов'язково перейдіть на їх сайт і подивіться, чи сподобається вам щось з їх маленьких, але дуже милої, натхненної коханням колекції. Також Usual має шоурум та кав'ярню в Луцьку, тож приходьте приміряти офлайн, якщо ви з цього міста. І я обожнюю цей бренд за його розгалужену лінійку одягу та розмірну сітку. Він має 3 варіанти довжини, що особисто для мене з моїм зростом 1,77 см дуже важливо, а розмірна сітка в нього починається від 2XS і аж до 3XL. Також в них є унісекс моделі і чоловічі моделі. Вони використовують натуральні склади і мають просто ідеальну, найкращу якість за цю вартість, що я взагалі зустрічала по всьому світові. І ви ще, до речі, встигаєте вхопити свій ідеальний костюм на знижках. Наступний бренд – це бренд GNZ, це український ком'юніті-бренд для сміливих та впевнених дівчат, які відважні в почутті бути собою, які наповнюють своє життя внутрішнім сенсом. Так про себе каже цей бренд. І коли я розпакувала просто пакуночок від них, я вам підтверджую це на 100%. Розповідаю, чому я обрала собі такий костюм, тому що саме в 2024 році будуть дуже-дуже сильно актуальними, по-перше, 80-ті роки. По-друге, такі костюми в наче баскетбольному спортивному стилі, вітрівки – це все просто неймовірний тренд на цей рік, тому якщо вам це подобається, обов'язково спробуйте, і я була щаслива знайти такий костюм саме в українському бренді. Основний фокус бренда GNZ – це модний базовий одяг, а саме трикотажні сукні, худі, світшоти, джогери, бомбери, інші спортивні комплекти, лонгсліви, топи та шорти. Зараз саме на спортивний одяг діють знижки до 30%. А якщо ви мене спитаєте, до яких колекцій придивитись, то я пораджу вам колекції в стилі саме 80-х років, як я вже сказала. Там є трикотажна колекція з 95% бавовни, 5% еластану та олімпійська колекція з комплектів з плащової тканини, яку ви бачите на мені. Також постійна колекція перманент та колекція лайтсет. І що дуже сильно класно для містян міста Києва, бренд представлений в ЦУМі на 3-му поверсі. Наступний бренд – це Soma. Підписаний він в Instagram як Soma Bodywear. І одразу скажу, що з 7 по 14 лютого вони мають спеціальну пропозицію – 14% знижки на все до Дня закоханих. Soma – це український бренд безшовного одягу та білизни з виробництвом в Італії. В перекладі з давньогрецької «сома» – це тіло, а філософія бренду – це дати змогу жінкам обирати зручність і комфорт щодня як прояв любові до себе. Бренд представлений офлайн в Одесі та Києві, а створений власноруч дівчиною, яка відчувала необхідність в якісній базовій білизні, але не могла її знайти за будь-які гроші та в найкращих брендах.
Тому вона створила саме такий одяг, створила його самостійно, а потім дозволила і нам з вами обирати найкраще для себе та свого тіла. Підтверджую, це просто неймовірні відчуття, і я залишилась в захваті від їх костюму. Наступний бренд – це Norba. Підписаний він як Norba Clothing в Instagram. І історія бренду Norba почалась у 2018 році. В них є шоурум в Києві, де ви можете приміряти речі офлайн та познайомитись ближче з їх естетикою та настроями. Це взагалі сімейний бізнес, заснований сестрами Ольгою та Оленою Norba. Одяг від Norba – це те, що ми особисто хотіли одягати кожен день. Мінімалістичні та довершені речі, що ідеально підходять для різних видів спорту. Так кажуть про це засновниці, і я вам на 100% підтверджую цей вислів. Особисто я обожнюю цей бренд за його вишукане поєднання стилю та комфорту в кожній одиниці, за капсульний підхід, завдяки якому я можу поєднати будь-яку річ з колекції з іншою. Обираючи одяг Norba, ви підтримуєте наш шлях сталого та свідомого бренду, який турбується про навколишнє середовище та екологічність в усьому. В Norba ви знайдете легінси, бра, топи для занять спортом, купальники, костюми для дому, теплі костюми для відпочинку, кардигани та сукні. Раджу ознайомитись з новою спортивною колекцією, яка називається Soft Sport 2024, та також обов'язково з розділом Sale, в якому ви знайдете костюм, який ви зараз бачите на мені, та також багато класних цікавих моделей. Наступний бренд – це Nautica, підписаний він як Nautica Active. З брендом Nautica я знайомила вже декілька разів вас, тому сьогодні хочу закцентувати на його основному сенсі. Nautica – це бренд, якому не байдуже. Питання екології стоїть зараз дуже гостро, тому для створення речей бренд використовує матеріал Econil. Це нейлон повторного використання, який нічим не відрізняється від нового. Нейлонові відходи забруднюють планету. Регенеруючи їх, є можливість виробляти товари без використання нових ресурсів. До того ж, бренд не виготовляє велику кількість запасів, щоб не було залишків, які ми потім не зможемо продати людям. Так бренд підтримує раціональне споживання та піклується про навколишнє середовище. Як бачите, вдягаючи Nautica на тренування або в вашому повсякденному житті, ви завжди носите з собою сенс їх бренду і буквально самі собою його висвітлюєте. Раніше я показувала вам свій комплект з базової футболки та шортиків з бавовни, а сьогодні розповім, які вироби я раджу придивитись у Nautica для спорту та повсякденного життя. Це легінси, комбінезони, топи та бра, дуже класні світшоти з лого, а також бавовняні костюми та флісові теплі світшоти. Собі я обрала топ та сумку, яку буду використати не тільки в своєму спортивному житті, а й просто на щодень, в подорожах. Вона дуже цупка, з якісної тканини і взагалі, ви знаєте, я обожнюю Nautica, і дуже сильно раджу з нею познайомитись. Наступний бренд – це Zen або Zenwear. Це бренд з мого рідного міста Дніпра, який у 2014 році заснувала Анна Кузнецова. Це тренерка з йоги та власниця однієї з кращих йога-студій мого міста. Коли вона практикувала йогу, то зрозуміла, що практика в ненатуральному одязі сковує її рухи та дає неприємні відчуття під час практики. Саме тоді було вирішено створити максимально комфортний одяг для йоги та інших занять з натуральних тканин. Наразі бренд має унікальні, створені саме під них тканини з 90 та 95% бавовни, яка при тому має м'який та оксамитовий фініш та дуже приємно на дотик. А також використовує бамбукову тканину, яка має антибактеріальні та гіпоалергенні властивості. Основна увага бренду приділяється на одяг для занять йогою, але їх клієнти настільки полюбляють якість цих виробів, що наразі купують комплекти та комбінезони для занять танцями, балетом, баре, фітнесом, пілатесом, велосипедним спортом та будь-якими іншими спортивними видами спорту. Мій комплект мені дуже сильно сподобався тим, що мені було вільно в ньому, легко дихати, мені одразу хотілося просто жити. Знаєте, буває такий костюм, який ти одягаєш, і тобі вже в ньому складно. Але це не про Zen. Я дуже сильно раджу вам також познайомитись з його комплектами, особливо, якщо ви цінуєте натуральність тканин та легкість взагалі свого самопочуття під час занять і не тільки.
І наступний бренд, з яким я хотіла вас познайомити, це бренд Хейбека. Підписаний він в Instagram як Хейбека.ua. Цей бренд має просто величезний вибір різних безшовних та пушап комплектів для спорту та повсякденного життя, які складаються з топів, бра, лонгслівів, велосипедок, легінсів і, до речі, коротеньких таких дуже класних шортиків також. Нещодавно бренд представив свій, здається, перший комбінезон з довгими легінсами і також має в своїй колекції коротенький ромпер в декількох кольорах. Я обрала собі такі середньої довжини велошорти, топ з відкритою спинкою і лонгслів. Всі розміри, до речі, всі посилання на всі бренди ви знайдете в закріпленому коментарі під моїм відео, також мої параметри для того, щоб ви могли розуміти, які вам розміри обрати собі було б краще. І, до речі, про Хейбека скажу, що мені дуже сильно сподобався комплект, але не бійтесь, будь ласка, взяти собі на плюс один розмір більше для того, щоб вам також, як я казала про попередній, наприклад, бренд, було дуже сильно комфортно. Це взагалі основне для мене і дуже хочу вам його також подарувати. І ось для того, щоб вам було комфортно займатись в їх комплекті, обов'язково беріть собі не маленький, а трохи більший за ваш звичайний розмір. На цьому на сьогодні це все. Я дійсно, чесно вважаю, що це найкраще, просто найкраще, що я могла вам би порадити з українських брендів спортивного, повсякденного, базового та дуже зручного, етичного та екологічного одягу. І тому, будь ласка, напишіть, який бренд вам сподобався, чи знайомі ви з цими брендами, можливо, ви носите якісь інші, полюбляєте, також пишіть нам, нам буде дуже цікаво, можливо, я зніму розпаковки інших брендів, які ви мені порадите, і залишайте, як завжди, ваші коментарі, вподобання, ставте дзвіночки, я сподіваюся, вони ще працюють, і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. На цьому це все. Люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!